Гречка вже давно стала політичним продуктом. На базарі вона випереджає за швидкістю зростання цін навіть іноземний рис. Від 32 гривень за кілограм гречаного проділу до 50 гривень за білу гречку. Тож не дивно, що такі корисні, зокрема для дітей, та незамінні в дієтичному харчуванні крупі, люди змушені собі відмовляти. Якщо б зарплата хороша була, так, хоч би було 3-4 тисячі зарплати, ну ще можна купляти, а так ми його не купляємо. Сою сіють. Якби було більше гречки, то б була дорожча, дешевша. Біля вашого села посіяли сою? Кругом сої. Дорога, звісно, хотілося, щоб було б дешево, бо дуже дорого все. Якщо й купують гречану крупу, то частіше її коричневу січку. Натуральна гречка, вона по своїй природі дуже м'яка і її дуже багато б'ється. І от виходить від цієї гречки, це проділ називається, вона б'ється і через то виходить така м'яка фракція. Перепродаю, купую в виробника і продаю собі по своїй ціні. І вона перероблена, але наших фермерів, наших місцевих виробників. Та нам пояснюється тим, що на ринку дуже мало гречки. Відносно того, що в тому минулому році гречка дуже мало зародила, і от відносно цього і становиться ця ціна. У зростанні цін люди звинувачують владу. Дрібні торгівці і ті, хто перепродують, виробників. Виробники – погоду. У порівнянні з минулим роком гречка знову набрала зайві грошові кілограми. Ще донедавна вона була щонайменше на кілька гривень дешевше. Останні буквально два тижні різко зросла ціна на гречку. Це буквально, от, якщо брати до минулого року, це в півтора рази. Тут навіть вже деякі починаються мірі ажіотажний попит. На ринку це 37-42 гривні, а якщо взяти по супермаркетах, то теж в діапазоні вже 36-48, навіть 50. Заходи вживалися до монополістів на цьому ринку. Житомир, наприклад, київські виробники, навіть дніпропетровські, харківські. Їхня продукція на нашому ринку присутня, здорожчання цієї продукції. Фахівці агропромислового комплексу краю називають реальну ціну гречки. Планували і більше, ніж було посіяно в минулому році, 10% на 30%. Я не бачу підстав абсолютно свого боку, ніяких до таких цін, бо я ж сама купляю гречку, знаю, бачу, що вони ростуть. Це питання не так наше, як питання виробників гречаної крупи і торгівельних мереж. Сіється гречка по всіх районах. На сьогоднішній день її посіяно понад 14 тисяч гектарів. Чи ціна регулюється? Бачу, що не дуже вона регулюється. Ну, а яка реальна ціна, на ваш погляд, за кілограм гречаної крупи? Виробництво одного кілограма гречки коштує 28,90, по-моєму. Ну, в межах 30-32 гривень. Я ще вважаю, що це дійсно ажіотаж. В кінці кінців, як це кажуть, що спрос роздає предложення. Тим часом зростання ціни підігріває ще більший ажіотаж. Торгівельна мережа миттєво реагує і продавці переписують ціни. Діалог з виробниками вже ведеться. Зараз якраз час цвітіння гречки. В області її засіяно на 30% більше, ніж торік. Фахівці радять громадянам не хвилюватись і не закуповувати гречку про запас. Зерно нового врожаю обіцяють дещо знизить не тільки ціну, а й градус попиту на крупу. Що ж, нехай буде гречка, аби не суперечка. Наталія Поліщук, Максим Захарченко для інформаційного випуску.